Сарочка, навіщо ти розповіла мамі, що додому я повернувся лише під ранок? Тато, я цього не казала. А тоді з чого вона взяла? Ну не знаю, все, що їй сказала, так це те, що я не знаю, у котрій годині ти прийшов, бо не подивилася на годинник, тому що готувала собі сніданок. Привіт, бро! Чого сидиш удома в задушливих стінах? Давай приїжджай до нас на дачу, на свіже повітря, на природу. Ні, не хочу. Подумай добре. У нас тут море пива, шашлики, дівки п'яні. Ні, тата. Вдруге я на це не куплюсь. Самі там картоплю копайте. Сашко запитує у мами. Мамо, а як люди з'явилися на світ? Нас створив Бог. Да? А тато сказав, що люди походять від мавп. Розумієш, Сашко, просто я тобі розповідаю про своїх родичів, а тата про своїх. У молодої вчительки з красивими і дуже великими грудьми за першою партою сиділи одразу 6 учнів. 40-річний незайманий із друзями у лазні відзначає свій день народження. Один із друзів заявляє: «Микола, ми тут з друзями вирішили, що тобі час спробувати бабу». Повели Миколу в іншу кімнату, де в позі мама пере білизну, стоїть гарна молода дівчина і залишили їх удвох. Микола ззаду підійшов, прилаштувався, а сам хвилюється не на жарт, його прибирає тремтіння у всіх кінцівках, а в голові лише одна думка – як би не зганьбитися, як би не зганьбитися. Через деякий час дівчина запитує: «Ну що, ти скоро почнеш?» Микола з переляком в очах: «А я взагалі-то вже давно почав». «Що, правда? Ого, який він у тебе великий!»